кінці покладемо знак. Добре? Продовжуємо. Молодець. Урок малювання. У художній школі села Великий Рожен замість альбомних аркушів діти використовують протитанкові ракетні тубуси. Коли в кінці підправиш сліточки, що? Зробиш серединку жовту. Карпати, лелеки, вишиванка, хліб, тризуб. Школярі зображують на тубусах те, що в кожного на думці. Вчитель лише допомагає втілити ідею. Малюнками ми хочемо показати красу України. Тобто все, що є українське, щоб воно пішло на передній план. Щоб бачили всі, щоб не забували про родючі землі, про народні символи, про Карпати, про лелеки, про хліб і сіль, без якого України не існує. Поруч із картою України – карета швидкої допомоги. Аліна вимальовує те, що нині так потрібно на фронті. Вона точно знає, бо її дядько просто зараз там, на передовій. Я малюю швидку і мрію, щоб ця швидка була на фронті, там, де воює мій дядько Микола. Там дуже необхідна швидка, бо на фронті дуже багато поранених. Швидких на фронті справді не вистачає, каже Віктор. Чоловік разом із іншими селянами з Великого Рожену боронив країну на Запорізькому напрямку. Нині демобілізований. Торік у червні отримав контузію. Каже, на всю бригаду тоді була лише одна – справна карета швидкої допомоги. Швидка наша була поламана. І ми чекали, поки її відремонтують. Ну, це не екстрене було. Це от бувають, це не тільки поранення і так далі. Що в когось там живіт, в когось там те треба повезти на обслідування, а немає нічого. Не було. Є мета – допомогти рідним на фронті, знайти швидку для наших захисників. За підтримкою селяни звернулися до діаспори у Лондоні. Там провели аукціон. Лотами стали 4 розфарбовані дітьми тубуси. Було вирішено, що можуть діти взяти участь в аукціоні, які благодійні, які вони проходять, зібрати частково кошти на розвиток їхнього мистецтва. І таким чином ми стали партнерами фонду і вирішено управлінням фонду, що нам, діткам, надається машина швидкої допомоги. Хотілося допомогти, показати, що ми їх підтримуємо. Марта і ще кілька учнів художньої школи з Івано-Франківщини прямують до Львова. Там мають зустріти волонтерів із Лондона. З Великої Британії до нас їде карета швидкої. 14-річний Ламін має намір стати військовослужбовцем. Захищати країну вирішив після того, як побував у деокупованих селах і містах Київщини та побачив, що таке насправді руський мір. Їхав в Київ, в лікарню, через Ірпінь, дома розвалені, прострілені, танки, всякі черевики якісь були. Ну, і тако по дорозі валялися. Це, ну, розізлило, то я вирішив цю маскалоту знищувати. Слава воїнам ЗСУ! Слава, слава, слава! Із короваєм і прапором України школярі зустрічають волонтерів із Лондона у Львові. Ласкаво просимо вас на Україну. Все дуже гарно, і ми вдячні за вашу підтримку. Багато людей у Великій Британії та по всій Європі намагаються допомогти вам. Але це не так важливо у порівнянні з тим, що робите ви, захищаючи інших людей. Ми дякуємо вам. Від початку Великої війни британські волонтери передали до України вже 34 машини швидкої допомоги. Ця 35-та. Її доставили саме завдяки зусиллям дітей із невеличкого села на Івано-Франківщині. Перша місія, яку наш фонд здійснив, відбулася торік 6 березня. Відтоді ми доставляємо до України машини швидкої допомоги. Гроші збираємо на великих благодійних заходах. Кожну зібрану копійку витрачаємо на швидкі. Волонтери кажуть, їх дійсно вразила майстерність українських дітей. Благодійникам за кордоном важливо бачити, що кожен українець, і дорослий, і малий, намагається робити все заради перемоги. Зараз життя в Британії стало надзвичайно дороге, і інфляція, яка впливає на проживання людей, тому збирати кошти надзвичайно важко. Людей менше грошей, і тому переконати когось, що вам щось потрібно для того, щоб передавати Україні, особливо якщо вони живуть на острові, дуже важко.
Машина швидкої вирушає на Івано-Франківщину, звідки згодом її відправлять на фронт. Британські волонтери запевняють, робитимуть усе, щоб українці отримували допомогу до останнього дня війни. Бо розуміють, ми відвоюємо не лише свою свободу та незалежність, ми б'ємося за майбутнє всього цивілізованого світу. Всі від заходу до сходу, від мала до велика. І в той час, коли на передовій наші бійці йдуть уперед із важкою зброєю в руках, маленькі українці десь у глибокому тилу виборюють перемогу силою мистецтва, тримаючи в руках фарбу і пензлик.